Спочатку року на Буковині вода забрала життя 25 краян. Лише на вихідних через необережність у водоймі загинули 4 людини. Ціною власного життя матір та дядько рятували дитину. Зрештою, самі опинилися під водою. Вирішив переплисти на протилежний берег, залишивши троїх на іншому березі. У цей час 9-річний буковинець вирішив скупатися у Дністрі. Хлопець потрапив на глибину, а згодом почав тонути. На допомогу дитині кинулися мати та його дядько. Дядьку вдалося винести хлопчика на берег, але в цей же самий момент він побачив, що мати втратила рівновагу і почала тонути. Чоловік одразу ж кинувся їй також допомогти. Рятуючи родичку, обоє людей пішли на дно. На вихідних вода забрала життя ще однієї буковинки. У річці Черемош на Путильщині краяни знайшли жінку. Вона пішла з дому і не повернулась. А вже наступного дня із водойми її витягнули місцеві жителі. 20 серпня під час відпочинку на річці Пруд в селі Горбово Герцаївського району втопився 76-річний чернівчанин. Як з'ясувалося, чоловік того дня вирішив порибалити. Порибаливши, чоловік заліз у річку. Буковинець занурився у воду, проте живим із неї вже не винирнув. Аби уникнути людських втрат, рятувальники закликають краян не нехтувати правилами поведінки на воді. Анастасія Солтисяк, Чернівецький промінь.